Скоро стануть якраз офіційними законами, вже дійде до голосування, і розібратися в цьому масиві нам допоможе голова партії «Голос» Кіра Рудик. Вона з нами на зв'язку наживо. Пані Кіро, мої вітання. Вітання, слава Україні! Героям слава! І давайте для початку почнемо з новини, яка мене беззаперечно тішить. В київських школах з нового навчального року більше не буде російської мови. Вона не викладатиметься навіть факультативно. І маємо новину на противагу від Міністерства культури. Там кажуть, що будуть розробляти закон про статус англійської мови як мови міжнародного спілкування. Як вам такі новини? Це прекрасні новини. Це насправді те, що нам потрібно було зробити давно. І якщо ми говоримо про ті можливості, які нам дає зараз війна, то це якраз позбутися цього зв'язку з Росією та російською мовою та показати, що ми дійсно європейська країна, країна, яка є інтернаціональною. Тому я вважаю, що запровадження англійської мови як міжнародної, як другої, яку вивчають в школах, це є для нас величезний шанс зробити в майбутньому економічний прорив, коли діти, які навчалися в українських школах, будуть мати можливість не тільки продовжити своє навчання в будь-якому університеті світу, а і працювати з фактично усіма країнами світу, тому що вони будуть мати спільну мову спілкування. Ви знаєте, я хочу поділитися своєю власною історією. Я закінчувала Києво-Могилянську академію, і одна з її переваг – це було те, що перший, другий курс університету нас просто страшно муштрували по англійській мові. Це, напевно, єдиний предмет, який мене доводив до сліз. Але третій, четвертий курс до нас приїжджали викладачі з Стенфорду, Гарварду, які викладали на англійською мовою. І це те, що дало мені освіту, яке дозволило мені потім продовжувати роботу в різних компаніях світу і потім приводити величезні інвестиції в Україну. Тому я б дуже-дуже сильно хотіла, щоб цей законопроект і ці ініціативи пройшли Верховну Раду, були підтримані, були імплементовані, тому що англійська мова – це одна із запорук успіху для нашого майбутнього покоління. Пані Кіро, ще один цікавий законопроект, який віддалить нас точно від Росії або віднадить співпрацювати з нею, окремих індивідумів, так точно. За співпрацю з Росією штрафуватимуть до 170 тисяч гривень або навіть позбавлятимуть волі. Законопроект вже є, його зареєстрували, відповідні зміни до Кримінального кодексу внесуть. Що вам відомо про це і про яку співпрацю йдеться? На українську мову вона завжди прибігає. Що вам відомо про цей законопроєкт, власне, за що каратиметься економічна співпраця чи будь-яка співпраця? Це будь-яка співпраця, яка, і я думаю, що цей законопроект, він буде працювати в тому числі як, знаєте, запобіжник для кожного, хто захоче стати на деякий час колаборантом. Ми абсолютно чітко бачимо, що там 95% українського населення абсолютно точно розуміє, що Росія – це є ворог і не співпрацює. Але є оці невелика кількість людей, які вважають, що, знаєте, війна все спише. Так от, вона не спише, а більше того, це будуть штрафи, і це буде позбавлення волі, тому що ми всі працюємо на нашу перемогу. Якщо є хтось, хто працює на нашу поразку, він буде абсолютно точно покараний. Я ще хочу вас запитатися про іншу боротьбу, в прямому значенні цього слова. Ми говорили про боротьбу словом, мовою, а йдеться про зброю, вільний обіг зброї серед населення. Точніше, навіть неправильно говорити вільний, а обіг зброї серед цивільного населення. Відповідний законопроєкт трошки переробили і обіцяють переробити в Міністерстві внутрішніх справ. Я так розумію, що парламент уже на нього дивився і вже, по суті, знаєте, що там би мало бути в цьому документі. Будете підтримувати його, не будете? І що, є якісь подробиці, як це виглядатиме? Так. Ну, перш за все, законопроект про обіг зброї вже виносився до Верховної Ради 2 дні перед війною. І він був настільки не дуже ефективно і не дуже професійно написаний, що я його не підтримувала. Але як голова ліберальної партії, я вважаю, що нам потрібен обіг зброї, нам потрібно чітке розуміння, яким чином і хто, яка структура буде це контролювати. Зараз, після початку війни, це вже наша реальність. Це не те, що чи можна людям дозволити носити зброю чи ні. Зараз, я думаю, що у кожній там другій або третій українській родині є зброя або є чітка можливість її дістати. Тому зараз питання, щоб український парламент визнав реальність реальністю і сказав, яким чином буде вестися цей облік,
і яким чином буде далі вестися її вилучення, реєстрація і так далі. Це абсолютно точно необхідно зробити. Законопроект, який внесений в Верховну Раду, він є не ідеальний, але він є набагато кращий, ніж усі його попередники. Ми зараз дискутуємо, які можемо зміни до нього вносити, для того, щоб було, ну, як було щонайменше можливості спекуляції, тому що ви розумієте, що зброя – це надзвичайно чутливе питання і надзвичайно небезпечне питання, тому тут ми маємо підходити з усією серйозністю до цього законопроекту. Питання стоїть в тому, яка структура буде займатися її обліком, як буде проходити процедура вилучення, як буде проходити процедура видачі і які будуть покарання за порушення цієї системи. Як зараз під час війни організувати роботу будь-якого, там, Міністерства внутрішніх справ або Міністерства юстиції, для того, щоб вони цим займалися, ну, це буде дуже складна задача. Знову ж, ви прекрасно розумієте, що зараз зброя – це, скоріше, засіб для виживання, аніж якась іграшка, як це було, або там просто засіб для полювання. Тому ми дискутуємо, але я думаю, що Верховна Рада підтримає цей законопроект для того, щоб зафіксувати те, що зараз взагалі відбувається в країні. Ви знаєте, на українську мову кіт прийшов, а на мові про зброю ви б мали якось автомат з пістолу витягнути. У мене вдома є зброя, і тому я теж хочу бути законослухняним громадянкою, для того, щоб не було до цього ніяких питань. Ще два законопроекти хочу з вами обговорити. Вони стосуються економіки, бізнесу, теж, до речі, ваша парафія. Трудовий кодекс Кабмін планує внести зміни, і я почитав, і є деякі суперечності. Не те, щоб суперечності навіть, а неоднозначності. Називаємо це так. Зокрема, Кабмін пропонує, аби не було ніякої автоматичної індексації зарплати. Тобто там же ж певні показники би мали оновлюватися. Також йде мова про скасування відпусток деяких таких тривалих, зокрема для вихователів садочків. Що скажете? Я розумію, що держава має економити, але чи так? Ну, дивіться, тут таке питання, знову ж, трудовий кодекс не змінювався з 70-го року. Ого. Це просто під 50 років його не змінювали. Питання в тому, як його змінити так, щоб потім не було гірко. Це дуже важливе питання. Спроб до зміни трудового кодексу було за часи вже незалежної України, я нараховую, разів 15. І ні разу ці зміни не пройшли Верховну Раду. Чому? Тому що ми одночасно повинні дбати і про українських громадян, і про те, щоб їм було де працювати, і тобто, щоб бізнесу також, і підприємствам був зміст брати людей офіційно на роботу. Тому тут питання балансу і як він буде виглядати. Я думаю, що кожне питання, те, що ви сказали про вчителів і про садочки, це питання треба обговорювати конкретно з галузю, до якої вносяться зміни. Тому що якщо вчителі або викладачі дитячих садочків говорять, там, нам відпустка така довга, де частина є неоплачуваною, не підходить, нам краще залишити індексацію зарплат, а відпустку можна зменшити, то це окей. Але це треба питати, перш за все, людей, які працюють для того, щоб це не було якась, знаєте, така ідея зверху, як у нас таке буває, спочатку зробили, а потім почали людей питати, а потім передумали і відкатили назад. Тому ми вивчаємо новий трудовий кодекс, ми дивимося на це, і головне питання, яке в мене стоїть, це хто був залучений до його написання і чи є консенсус від роботодавців та підприємців. Це стосується і профсоюзів, це стосується і організацій, і різних бізнес-асоціацій, які давно мають перелік своїх змін, які б вони хотіли внести, для того, щоб їм мало зміст і було вигідно і ефективно брати людей на офіційне працевлаштування. Проблема, з якою ми стикаємося зараз під час воєнного стану, це те, що одночасно компанії не можуть виконувати трудовий кодекс так, як він є, тому вони звільняють людей. І люди втрачають роботу або змушені влаштовуватися в чорну. Це, по суті, знаєте, ми 10 років намагалися зробити так, щоб вивести економіку в білу, а зараз через нашу ситуацію, через війну, вона знову повертається в сіру і в чорну. І це треба абсолютно точно зараз же зупиняти. І саме тому зараз відбуваються ці зміни.
Тому давайте зараз спостерігати, давайте вивчати детально. Я вважаю, що погіршення умов роботи людей за трудовим кодексом може відбуватися тільки якщо є згода організації цих працівників на це. Тому що вони ж самі розуміють, що вони хочуть залишитися працювати в білу, мати трудовий стаж і потім якусь пенсію. Саме тому ну, абсолютно точно не можна змушувати людей, які влаштовувалися на одних умовах, зараз ці умови змінювати. Будемо дивитися. Верховна Рада вже вносила декілька змін в трудовий кодекс, які були достатньо ефективними і дозволили зупинити падіння відтоку робочої сили. Побачимо, пані Кіро, що буде. Я ще хочу вас запитати. Це є ще два питання. Митний безвіз, так званий. Профільний комітет вже схвалив, точніше, законопроєкт. Про це якраз митний безвіз йдеться, про певні зміни в угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Якщо можна, дуже простими словами, що це для українців середньостатистичних, для нас звичайних означає? Це покращення і збільшення товарообороту з країнами Європейського Союзу. Коли ви мене питаєте, наприклад, що нам дало кандидатство в ЄС, то от і такий митний безвіз, можливості і полегшення процедури продажі українських товарів на ринках Європейського Союзу та відкриття наших ринків для товарів європейських. Це зниження або відміна мита на різні переліки товарів, які не прописані в цьому законі. Тому ми можемо побачити, кожен простий українець може побачити те, що буде набагато легше експортувати українські товари, і у нас з'явиться більша різноманітність товарів в наших магазинах. Пані Кіро, тут навздогін пишуть глядачі питання до вас, але про ту тему, яку ми вже проговорили, про англійську мову, питаються, чи можна надати англійській мові статус неофіційної другої державної. Мене трошки коробить від цього друга державна, але тут є роз'яснення, про що йдеться. Маю на увазі, щоб назви вулиць, учбових закладів дублювалися англійською. Мені здається, що учбових закладів дублюють англійською. Учбових закладів і вулиць дублюються, але це рішення в основному наших територіальних громад. Те, що зараз приймає Кабінет міністрів щодо того, щоб в школах навчалися англійською мовою, в тому числі, це перший крок. Ця робота має вестися паралельно, і ми її ведемо, знаєте, один в один з тим, щоб відмовлятися від російських назв, робити перейменування, ну і робити також дублювання. Моя мрія – це, щоб через 20 років українці вільно могли спілкуватися англійською мовою, і наша країна була, ну, по-перше, інноваційною і відкритою для всіх, але щоб тут, як і в кожній європейській країні, англомовна людина могла почувати себе, ну, достатньо комфортно. І ще маємо 2 хвилинки. Про справи міжнародні вас запитаюся. Тут йде процес того, чи визнає Сполучені Штати Росію країною-терористкою. І в Москві істерять, кажуть Штатам, що оголошення їхньої країни спонсоркою тероризму буде точкою неповернення. Це означає, що треба добивати, якраз такий статус буде ефективним для того, щоб Росія загнулась. Абсолютно точно. Ви праві. Треба добивати, треба робити все можливе. Ви ж пам'ятаєте, як Путін істерив, коли нам надали кандидатство до Європейського Союзу. Тому що саме коли ми робимо те, що дійсно дає Росії по голові, скажімо так, це і їх надзвичайно лякає, тоді вони починають виходити з якимись позиціями. Але я хочу нагадати, пам'ятаєте, як Путін погрожував Швеції та Фінляндії, що якщо вони вступлять до НАТО, то це буде теж точкою неповернення. Це ж його цитата. І що вони зараз подали заявку, і що? Поки що я не бачу, щоб вони щось зробили. Тому, як і будь-який агресор, Путін дуже багато погрожує, але я думаю, що наша позиція має бути незмінна. Ми будемо битися і отримувати підтримку від всіх наших міжнародних партнерів, вимагаючи від них більш серйозних, більш жорстких кроків для того, щоб врешті-решт разом подолати тирана і агресора на нашій землі. А всіх москалів треба принижувати. І один спосіб приниження – це не видавати їм візи до Європейського Союзу і до Шенгенської зони. Ідея зараз обговорюється, або більше, деякі країни вже це зробили. Чехія, Балтика, Фінляндія, Болгарія – це все, що я згадав. Як такий механізм, аби вони просто були ізольовані? Це прекрасний механізм,
Це те, що зараз кожен український політик пише всім своїм знайомим в різних парламентах, використовує парламентську дипломатію, зв'язки з різними лідерами, говорить: друзі, це потрібно зробити. Ви знаєте, я нещодавно повернулася з відрядження з європейських країн. Там дійсно багато росіян, вони відчувають себе достатньо комфортно, вони користуються всіма благами, ходять на екскурсії, живуть так, ніби їх країна не вбиває мирне населення в Україні. І я вважаю, що це має зупинитися. Кожен з них має відчути, що значить бути країною, з якою ніхто не хоче мати справу, що значить бути, знаєте, таке слово, нерукопожатним. Оце має відбутися, і це має бути системна робота. І я впевнена, що зараз для багатьох країн, окрім того, що вони вносять економічні санкції, це достатньо просто відмінити візи. Це не потребує якоїсь там критичного рішення. Плюс росіяни не приносять багато якихось там туристичних грошей в ці країни, але приносять багато хамства, багато злості і багато, знаєте, такого принизливого ставлення до інших. Тому нехай сидять вдома, їздять в Орел. Або гусь хрустальний, це мій улюблений населення. Гусь хрустальний теж прекрасний цей, прекрасне місце. Улюблене моє місце в Росії. Дякую вам дуже. Кіра Рудик з нами була на зв'язку, лідерка партії «Голос». Говорили ми про справи парламенту.